Час новин на Суспільному. Сьогодні у випуску розповімо, чим розраховується у громадському транспорті Луцька – е-квитком чи готівкою. Розкажемо, як луцькі підприємці передавали власний проект з облаштування ринку депутатам та покажемо, як засвітили головну ялинку обласного центру. У студії Надія Панасюк. Добрий вечір. Попри рішення виконкому Луцької міської ради про оплату відсьогодні винятково електронним квитком, лучани розраховуються готівкою. Водії маршруток та кондуктори в тролейбусах від грошей не відмовляються. У матеріалі кореспондент Суспільного Вадим Панафідін розповість, чому беруть гроші і якому розрахунку містяни віддають перевагу. На відео центр міста. Майже 9 година ранку. Громадський транспорт заповнений. Люди, які з нього виходять, про оплату розповідають таке. Це зручно, ти знаєш, у тебе є кошти, не треба чекати решти, швидко, не так часу багато займає. Чи бачили ви, аби сьогодні розраховувалися готівкою? Так, було. Карткою. Чому? Ну, я законопослушна і я давно вважаю на правду, що це давно треба було зробити. Да, то певно, тимчасові незручності є, але я думаю, воно все налагодиться. Пів-дев'ятої, людей майже не було, я би сказала, напівпорожній їхав, розраховувалась карткою. З того часу, як ввели картки, я тільки принципово ними розраховуюсь. Чому? Тому що така моя громадська позиція. Є і ті, хто платить за проїзд готівкою. Таку форму оплати приймають в маршрутках та тролейбусах. Візьміть гроші за проїзд. Віжбу, віжбу, тримайте. Дали талони, йдіть працюйте. Все, що можу вам сказати. А як довго ще можна буде готівкою розраховуватись? Нам теж інформацію не сказали. Ми не знаємо. Ми працюємо до 17 січня включно, а як воно буде, не знаємо. Добрий день. Готівкою. Так. А чому з сьогоднішнього дня має бути тільки електронна оплата? Не знаю, ніхто не говорив, не попереджали. Особисто вам як зручніше? І так добре, аби гроші платили. Ну, сьогоднішнього дня міській раді сказали, що розраховуватись потрібно тільки електронним квитком. От бачимо, у вас ще є готівка. Ви берете готівку? Це чайові мої. Оплата проїзду готівкою вважається неоплаченим проїздом, каже начальник управління транспорту та зв'язку Володимир Степанов. З його слів, контроль працює при Луцькому підприємстві електротранспорту. На маршрутних рейсах перевізників контролю ще немає, говорить він. До водіїв, якщо буде попередження, я думаю, там раз-два, а далі, можливо, будуть більш жорсткіші міри впливу. Ну, до пасажирів, якщо він дає. Звичайно, ми якогось заходу вжити не можемо, але ж під час здійснення контролю, якщо у водія не буде електронного квитка, то він буде вимушений заплатити 120 гривень штрафу в автобусі або 80 в тролейбусі. Один із перевізників, маршрутні таксі, якого обладнані валідаторами, Микола Тимощук розповів Суспільному, що водіїв попередив про винятково безготівкову оплату, але пасажирів, які дають гроші, не висаджуватимуть. Для перевірки, каже він, міська рада має організувати єдину для всіх видів транспорту систему контролю. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк. Зі слів керівника Луцького підприємства електротранспорту Володимира Пуца, на лініях працюватимуть контролери. Хоч пристроїв для перевірки оплати проїзду, з його слів, не вистачає. Це спеціально обладнані пристрої типу ручного валідатора, який буде використовуватись для перевірки електронної картки, чи пройшло щитування коштів з пасажира, чи пільговик завалідував свій проїзд. Якщо завалідував, то там висвітлюються нулі і показано, що він притулив цю карточку. А якщо платник, не персоніфікована картка, то видно, що щитується 4 гривні і показується залишок на картці. От. А таких пристроїв ми на сьогоднішній день, я вже казав, маємо 14. Ними охватить весь контроль для того, щоб так глобальний, значить, ну, провести це, ну, практично ще рано неможливо цього зробити. Працівники центрального ринку Луцька передали депутатам міської ради свої варіанти облаштування території. Це вони зробили сьогодні на позачерговій сесії. Підприємниця
Тетяна Іоенко каже, її колеги просять владу розглянути їх пропозиції. Тим часом в місті оголосили відкритий архітектурний конкурс на кращий проєкт спорядкування території поблизу Луцького замку. Підприємці центрального завокзального ринків і привозу прийшли сьогодні до Луцької міської ради, аби під час позачергової сесії звернутися до депутатів. Ми хочемо зайти на сесію і висловити свою думку. Відбувається грубе порушення наших конституційних прав. І нас, як жителів Луцька, не допускають на сесію, не закриту сесію, сесія відкрита. Забрали зошит, не дають нам зареєструватися. Чому? Ви хочете послухати? Так. Будете в фойє сидіти слухати? А чому? Ні. Ну чого в міській раді? Для чого? Над головами депутатів. А чому? Ну заходьте, піднімайтеся, там розберемося. Опускайте. Тетяна Іовенко працює на центральному ринку. Розповідає, підприємці мають своє бачення розвитку цієї території. Жінка показує проєкти, які принесли на розгляд депутатам. На сьогоднішній день підприємці прийшли з пропозицією, яка вже подавалась не раз. Просто її ігнорували. Ми пропонуємо, як гостинний двір його можна забудувати, оце ринок. Отак він може виглядати. Це ці проекти давним-давно розробляла Волинська облспоживспілка як юридична особа. У Луцьку міська рада днями оголосила всеукраїнський відкритий архітектурний конкурс на кращу концепцію облаштування території поблизу Луцького замку, каже виконувач повноважень міського голови Григорій Пустовіт. І додає, до нього можуть долучитися усі охочі. В першу чергу, в них виникло питання, чи вони можуть взяти участь в конкурсі, безумовно, можуть. І їхні пропозиції, а вони стосуються саме розбудови цієї території, ми передамо в конкурсну комісію, хай розглядають. Якщо вони по своїм параметрам підходять, то вони візьмуть їх для розгляду. Якщо не підходять, то ми звернемося, щоб вони привели їх у відповідність і хай беруть участь. Світлана Павлова, Віталій Гаврилець, новини на Суспільному, Луцьк. Далі до інших тем. У Луцьку відзначили четверту річницю офіційної роботи патрульної поліції. Нині підрозділ називається «Управлінням патрульної поліції у Волинській області». Зі слів керівника управління Андрія Крутня, 2015-го у Луцьку було 167 патрульних, з них 12 жінок-інспекторок. Нині вулиці міста патрулюють 439 працівників, з них 80 жінки. Як святкують та працюють інспектори у свято та будні, бачила Олена Парай. 9 ранку на плацу управління патрульної поліції області – святкове шикування. За Україні! Героям слава! У строю – усі працівники управління. Серед них інспекторка 4-ї роти патрульної поліції – 22-річна Аліна Лукашчик. Сьогодні дівчина отримала підвищення та нові шеврони зі званням капрала. Перший капітан, ви Лукашчик з вашим наказом прибула. Повні кіпятоцвіри. Зі зміни? На зміну. На зміни, да. Ніж. Стати до строю. Дуже українському народу. Одразу після урочистостей та привітань, змінивши святкову форму на повсякденну, Аліна разом із напарником приступають до роботи. Дівчина показує, що обов'язково має бути у патрульній автівці на кожен виклик. Це знак оформлення ДТП, далі обов'язково конуси, стрічка. У кишенях форми, крім зброї та посвідчення, кілька особистих речей. Те, що я маю при собі особисто завжди, це гумові рукавички, тому що в нашій роботі вони постійно потрібні, і гігієнічна помада. У службовій машині патрульні проводять більшість часу, каже Аліна. За 12-годинну зміну у середньому опрацьовують від 5 до 15 викликів. Порозуміння із колегою, каже, запорука вдалої роботи. Це мій напарник, Волошин Олександр Олександрович, старший екіпажу. У нас це якось дійшло до автоматизму, ми знаємо, хто що робить, і тому нам добре їздити один з одним. Олександр Волошин у парі із Аліною працює 4-й місяць. Їй, каже, довіряє своє життя. Це така дівчина, яка дає фори багатьом хлопцям. Вона така бойова, і коли вона стоїть в мене за спиною, то я впевнений, що мене я прикритий. Патрульною, розповідає дівчина, стала в березні цього року. За 9 місяців роботи, каже, не один раз доводилося ризикувати власним життям та рятувати інших. Ці кадри бодікамери напарників зафільмували 4 грудня. Аліна та Олександр рятують чоловіка, який порізав собі вени. Мотай, мотай, мотай. Отуда. Замотай повністю. За 2 дні по тому напарники стали свідками смертельної ДТП на вулиці Карпенка-Карого, що у Луцьку.
Автомобіль БМВ здійснив смертельний наїзд на 46-річну жінку. Автівку із трьома чоловіками всередині наздогнали у сусідньому населеному пункті. Ми їх затримували, тому що вони причетні були до кримінального злочину. Це, напевно, одна з найтяжчих ситуацій була, яка була в нас на роботі. Було страшно, було лячно, але, не знаю, все, що ми могли робити в той момент, ми зробили, я так вважаю. Дорогою на наступний виклик Аліна каже, попри щоденний ризик, у іншій професії себе не бачить. Я не уявляю себе за якоюсь простою сидячою роботою в офісі, в магазині, в тому роді. Завжди хотіла працювати в поліції і, на щастя, я тут. Олена Парай, Петро Потієвський, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк. «287 Миколаїв, Миколаїв та Миколаєвичів». В одному місті – це новий рекорд України. Його сьогодні, 19 грудня, встановили на головній площі села Буратин. Це перший подібний рекорд в Україні, розповів Суспільному представник Книги рекордів України Віталій Іваницький. Як реєстрували найбільшу кількість Миколаїв від малого до старого – далі у відео. Так, пешко Дмитро Миколаївич. До столів, де реєструють учасників рекорду, черга. Жителька Боратина Василина Зайчук привела на площу шістьох власних дітей. Зайчук Назар Миколаєвич, є ще Зайчук Богдана Миколаївна, Зайчук Захар Миколаєвич і Зайчук Микола Миколаєвич, десь Назарчик, поклич Колю. Всі Миколаєвичі, всі нас один тато. Вас як звуть? Микола Миколаєвич. Ну ви тут не одного Петра не знайдете, чого ви тут всі стояли? То всі Миколи. Для реєстрації кожен учасник демонструє паспорт, водійське посвідчення чи свідоцтво про народження. 25-річна Наталія Гавура привезла на свято свого 5-місячного сина. Він став наймолодшим учасником рекорду. Дід один Микола, другий Микола і син Миколка. Ще на тату є теж Миколаєвич, ми всі приїхали. Мама Миколаївна. Я Миколаївна, так. Да. От ми приїхали на рекорд, каже. Найстаршому зареєстрованому учаснику – 78 років, каже голова громади Сергій Яручик. Розповідає, ідея встановити рекорд на День Святого Миколая виникла кілька днів тому. Так, чесно кажучи, навіть здивований. Я розраховував на меншу кількість людей Миколаїв, навіть не чекав, що так наші люди відгукнуться на таку ідею. Реєстрація Миколаїв, Миколаїв та Миколаєвичів тривала годину. За цей час представник Книги рекордів України Віталій Іваницький нарахував 287 людей-учасників. З міста Луцька тут дуже багато людей. Я знаю, що приїхали навіть з інших регіонів України. Такого ще не було не тільки у нас на Волині, а й на теренах всієї України. Зі слів Віталія Іваницького, від сьогодні будь-яка громада може позмагатися з нині встановленим рекордом та зібрати у одному місці більше, ніж 287 Миколаїв. Олена Парай, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Волинь. Дуже раді, що нас зібрали сьогодні так багато. Наші Миколаївни, Миколаївичі і справжні Миколаї. Сьогодні у Луцьку близько 17-ї години урочисто засвітили ялинку на театральному майдані. Перед цим відбулося театралізоване дійство, на сцені виступали творчі колективи. Як у це все відбувалося, далі в відео без коментарів. Сьогоднішнє диво, воно було справді дивом. Я багато років приходжу, але так гарно, як сьогодні, такої теплої атмосфери душевної, ну, якось так не було. Мені дуже сподобалось і це дуже потрібно для всіх людей, для дітей особливо, бо ми всі віримо в чудо. Співаємо перед виходом Миколаю пісню «Доброта, доброти свіча» про прихід Святого Миколая. І завершуємо засвічення ялинки піснею «Я ялиночка».
передаємо Вифлеємський вогонь миру. Це вже багаторічна традиція. Всі багато скаутів світу передають його з самого Вифлеєму. І по всьому світу ми забрали його вчора у Харцерів на кордоні з Польщею. І сьогодні будемо передавати громаді міста. Хай від сьогодні в огнях ялинок світяться ваші очки, наповнюються серця ваші і душі миром, любов'ю і великим, і малим. Від Миколая вітання. Святом вас! Ось тобі зірочка. В цих зірочках горить вогонь. Вогонь небесний. А ви, ангеляти, з цієї площі несіть його до людей. Давайте оцим зірковим дощем окропимо наші новорічні і різдвяні ялинки, щоб подарували вони нам мир і славу, щастя і любов. Нехай буде з нами їхнє новорічне і різдвяне сяйво! Дуже гарно. Сподобалось. Сподобалося? Зустріли Миколая, два аж по дорозі. Дуже гарний настрій. І всім позитиву. Такими подіями запам'ятається 19 грудня у День Святого Миколая. Вірте у дива. На цьому інформаційний випуск завершуємо. За оперативними новинами Луцька та області стежте на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті Суспільне.Медіа в рубриці «Регіони». Я з вами прощаюсь. Гарного вам вечора.